Важкою і вийти стан управління підрозділами без даних, які постійно оновлює та надає воєнна розвідка. Професійний обов'язок розвідника – домогтися повної картини, отримати об'єктивні і достовірні відомості про минуле та добути оперативну інформацію сьогодення. Співставити розрізнені факти та доповісти по команді. Існує твердження, що розвідка існувала завжди, або майже завжди. І у цьому є доля істини. Інформація, безумовно, коштує занадто дорого. А здобути її з часом стає все важче і важче. Саме тому ваша роль у підтриманні обороноздатності України піднімається на найвищий рівень професійної майстерності. З професійним святом вас, бойові побратими! Слава Україні! Героям слава!